Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Два дні жителі Нижньої Апши Закарпатської області блокують дорогу Мукачево-Рахів, протестуючи не проти якоїсь соціальної політики в країні. Вони не вимагають пільг і вони не просять якихось субсидій чи дотацій. Вони вимагають справедливості. Справедливості вимагають усім селом для однієї маленької закарпатської родини. 14 березня минулого місяця, 14 березня цього року було скоєне жахливе вбивство двома однолітками 14 років, які вбили свого товариша. І при цьому затримали тільки одного, хоча село маленьке і всі знають обставини справи. Через 20 днів апеляційний суд Закарпатської області випускає під домашній арест без браслету. Чому я з цієї трибуни піднімаю це питання? Піднімаю перед міністром Аваковим, генеральним прокурором Луценком та головою Національної поліції Князєвим. Тому що в даній справі не існує закону. І я, знаючи ситуацію в тім селі, розумію, не кримінально-процесуальний кодекс зараз керує в цій справі, а бабло, гроші. Село, де традиційна контрабанда, де грошей є більше, ніж ви собі думаєте, і ви дуже часто бачили ті хати 4-5 поверхові, якими туристи інколи відвідують, щоб подивитися, як можна будувати. Так, гроші. Чому? Чому? Затримують лише одну особу. Іншу, батько якої контрабандист, не затримали. Село знає. Чому апеляційний суд втручається і, давши місцевий суд один місяць для затримання особи, відпускає через 20 днів, і поліція не вдягає браслету, і він вільно гуляє по селу, обурюючи населення, відвідує пікніки і соціальні заклади. Безкарність, правоохоронна тупість, жадність і корумпованість породжують як безкарність, так і жорстокість, яка завтра вилиться в соціальні масові протести. Тому я звертаюся до керівників правоохоронних органів взяти особисто під свій контроль. Ця справа не є простою. І в найшвидший час довести справу до суду. На щастя, сьогодні я вже прочитав, що після збурення населення другого, виявляється, обвинуваченого знайшли і затримали. Він спокійно жив в селі. Це ще раз говорить про те, що реформа правоохоронна не дала результату. Корупціонери залишилися там, гроші полюбляють, як і колишні, і на сьогоднішній день нема справедливості населенню з боку правоохоронних органів і судової системи. Дякую. Будь ласка, Борислав Береза тепер до слова запрошується.